Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students, I'm so glad to see you again. Продовжуємо наші уроки за темою другою. Так, і сьогодні у нас, як я обіцяла, аудіювання, говоріння і граматика на уроці. І так, працюємо сьогодні на сторінках 74-75 нашого підручника. So, the first task is listening. Аудіювання. So, look at the photos, погляньте на фото, and listen to the descriptions, і послухайте опис. Match the photos with their names. Треба долучити, поєднати фото з іменами. І так, A. Tom and Cindy. Tom і Cindy. B. Linda and Mike. C. Mr. Reynolds. Ну, я гадаю, що Mr. Reynolds одразу зрозуміло, хто це. Ну, я так думаю. Окей. Але, можливо, не так все і легко. Start listening. Послухаймо. Tom and Cindy are my parents. My father is 40. His hair isn't long. It is short and straight. He has got a very long nose. My mother has got fair hair. It is medium length and wavy. Her mouth is big. Both my parents have got small eyes. Linda and Mike are in my class. She is very cute, but she isn't very tall. She has got long straight hair. She has got some freckles too. Mike has got short curly hair. He hasn't got fair skin. His skin is dark. He is tall. This is Mr. Reynolds. He isn't my math teacher. He teaches history. He is very friendly. He hasn't got glasses. His hair is short and brown. He hasn't got blue eyes. His eyes and nose aren't small, but quite big. His face isn't oval. He has got a round face. Okay, so this is Mr. Reynolds, як ми говорили. So, 1. C. Mr. Reynolds. 2. A. Tom and Cindy. And 3. B. Linda and Mike. Все так, як ми з вами і говорили. So, speaking. Clothes. Говоріння. Поговоримо про одяг. So, look at these two kids. Погляньте на цих двох дітей. And complete the sentences below. І доповніть речення нижче. What are these items? Що це за речі? Так? Name some more pieces of clothes they are wearing. Назвіть ще якісь предмети одягу, які вони одягають. Ну, які вони одягнені. Read the sentences and complete them with their names. Наприклад, Monica is wearing glasses. Моніка одягнена, тобто на Моніці є окуляри. Liam, це вже Моніка, це Liam. Окей, ну поїхали. Have got a bag. Ну, я гадаю, що вони обидва, да? Monica and Liam have got bags, maybe. Або, можливо, bag. Ну, добре, давайте так напишемо. Monica Monica and Liam have got bags. Ну, виходить, не одна ж у них, не один портфель, а у них декілька їх, цих портфелів. Давайте напишемо у множині. Далі. Has got smiles on faces. Ну, у них у двох, знову ж таки, smile on faces. Трошки не зрозуміла щодо граматики. Тут тоді не has got, а have got. Правильно ж. У однієї людини не може бути декілька облич. Have got. Правильно. Окей, Monica and Liam have got smiles on faces. Ну, додати on their faces. Красиво, щоб було, правильно? Далі. Who is wearing blazer? Хто? О, на кому блейзер? Блейзер як піджак. Ну, Liam, так, хлопчик. Liam is wearing blazer. Так. Who hasn't got the books in hands? Хто не має книжок у руках? Моніка. Моніка hasn't got books in hands. Who is wearing a red sweater? Red sweater.
Червоний светр. Ну, ми вирішили, що це блейзер же ж у Лайма. Правильно ж? Так, ну дуже багато питань щодо цієї вправи, чесно кажучи. Ще якісь нестиковочки, можливо, або не ті малюнки підібрали. Ну, хто з них? Це блауз у дівчинки. У Лайма має бути, це ж у нього блейзер, ми вже вирішили. Піджак, блейзер. Можливо, дівчинка мала бути одягнена у червоний светр. So, who is wearing a skirt? На кому спідничка? Моніка is wearing a skirt. Who has got short dark hair? Liam. Можливо, підібрали не той малюнок ось тут. Тому що, ну, is wearing a red sweater. Окей, хто тоді одягнений у блейзер? Блейзер – це піджак. Це піджак, блейзер. Тобто це коли ось є форма, наприклад, так, або там верхній одяг, коротше. Ну, не верхній одяг, але це як піджак. Тобто це у дівчинки блауз, це не светер, однозначно. Окей. Ну, як ви вирішите на уроці? Можливо, Моніка одягнена в червоний светр, не знаю. Але на ній однозначно він же ж не червоний. На Моніці він щось рожевого кольору, пінк. І це у нього, у неї просто лямки від її портфелю, начебто. Ну, добре. Окей, отже, зрозуміли, так? Які на них ще є предмети одягу? So, they have got shoes, черевики є. Next, Monica is wearing glasses. На Моніці окуляри. So, Liam is wearing a cap. So, next, Liam is wearing jeans. Моніка is wearing, так, skirt, ми вже про неї говорили, and she is wearing a blouse, так, a pink blouse. Ще на ній є блуза. І вона рожевого кольору. Окей, well done. Переходимо тепер зараз до граматики і порядку прикметників. Отже, order of adjectives перекладається як порядок прикметників в англійській мові. Порядок прикметників. В англійській мові ми вже знаємо багато прикметників, так? Big – великий, nice – гарний, friendly – товариський, там, я не знаю, потім round – круглий. Усі ці прикметники з різних сфер, так? Наприклад, round – круглий або oval – це у нас shape – форма, так? Red – червоний – це у нас колір. Потім, якщо ми скажемо French, то це країна походження. Мета, наприклад, sports, clothes, так? Спортивний одяг. Отже, в англійській мові прикметники, якщо ви їх вживаєте декілька прикметників так перед іменником, щоб дати йому характеристику, їх треба ставити в конкретному порядку. Тобто не так, аби як нам хочеться, так? А є конкретні правила. When more than one adjective is used in a sentence, коли в реченні вживається більше, ніж один прикметник, важливо, it is important to put them in the right position. Важливо поставити їх у правильну позицію. Use them in the following order. Використовуйте їх у даному порядку. Перше, це у нас opinion adjectives. Що таке opinion? Це коли ми виражаємо своє суб'єктивне думку. Наприклад, beautiful – прекрасний, да? Або ugly – некрасивий. Це той прикметник, який не має міри вимірювання. Ну, якщо, наприклад, ми бачимо, що, наприклад, річ round – кругла, для цього є конкретна міра вимірювання якась, так? Що, ну, подивилися справді, тут вже неможливо щось іншого додати, да? Або oval, або ми говоримо, що волосся яке – straight – пряме, або curly – кучеряве, або wavy – хвилясте. Тобто ми бачимо це очевидно. А слова beautiful – прекрасний, ugly – некрасивий, навпаки – це наші власні переживання. Для когось, наприклад, ці квіти beautiful, а для когось ці квіти просто nice – гарні, а для когось ці квіти взагалі ugly. Тобто це прикметники, які не мають будь-якого підтвердження. Це наша суб'єктивна думка. А от такі прикметники, як розмір, triksail, age, вік, так, старий, молодий, шейп, розмір, там, у вигляді зірки, у вигляді кругу, у вигляді овалу, color, колір, green, yellow, origin, походження, там, Italian, for example, American, Ukrainian, матеріал, cotton, бавовна, наша улюблена, так, metal або purpose, мета, оці прикметники вже мають, ну, наукове підтвердження, так би мовити, так, тому що вони або вимірювалися
або якось іншим чином є затвердженими у нашому суспільстві, так би мовити. А от опінія неджитів – це так. Це наша отсібятіна. Тобто я вважаю, що ця дівчинка прекрасна, а інший вважає, що вона не прекрасна, не настільки прекрасна, як йому б хотілося. Отже, опінія – це наша власна думка. Сайз – це розмір, потім іде. Розмір. Потім age – вік. Ну, може бути old або new, for example. Так? Вік. Потім shape – форма, color – колір, колір, origin – походження, ну це країна походження може бути, там італійський, французький, сир, material – матеріал, з якого зроблено, да, і purpose – мета. Мета – це де використовується, в якій сфері. Але дивіться, люди, не усі вісім прикметників можуть стояти перед іменником. Можуть стояти, наприклад, прикметники там opinion, наша власна думка, а потім форма і все. Так? Тобто не обов'язково має бути усе підряд. Ви зрозуміли? Тобто не всі вісім прикметників мають стояти перед іменником. Але вони мають все одно бути у цій формі, у цьому порядку. Є opinion, немає size. Пропускаємо вже розмір. Потім дивимося, вік є. Так? Наприклад, this is a beautiful old vase. Так? Це прекрасна стара ваза. Тобто beautiful має стояти на першому місці, тому що це наша думка, так? А для когось ця ваза не прекрасна, у нього інший смак. Наприклад, I have got a beautiful, small, long, new, red, Italian, sorry, cotton sports sweater. Отут у нас уже всі прикметники стоять, бачите? Beautiful – це opinion adjective, small – маленький, size, long – вік. Далі, ну не знаю, чому long – це вік. Теж також у нас як size іде. New – це age, вік, до речі. Далі red – це color. Italian – це origin. Cotton – material. Cotton – бавовна. Sports – це мета, sweater. Давайте з вами зараз поставимо прикметники в правильному порядку. І так. Anna has got nice – це наша думка, opinion adjective. Далі size – розмір іде, short. Далі у нас іде curly, brown hair. Anna has got nice, short size, потім shape, curly, і потім brown color. Бачите? Отже, size, спочатку opinion, думка, потім size, розмір, потім shape і потім color. Все правильно. Mark wears comfortable. Це наша opinion, це наша думка, тому що для когось ці, наприклад, черевики не comfortable, не комфортні, так? Comfortable. Потім у нас material. To. Leather. Шкіряні. Training. Purpose. Shoes. Mark одягає. Комфортні, зручні. Шкіряні. Черевики для тренування. It's a, так, long shape, red, cotton skirt. Це довга червона бавовняна спідниця. Далі, she's got a funny, це у нас наша думка, що вона funny, ця сукня, так? Потім green, зелена, а потім French, країна походження, так? Dress. І this is a nice. Одразу шукаємо ті прикметники, які виражають нашу власну думку, так? Яка інших не може не цікавити. Nice, потім у нас size, small, white bag. Це гарна маленька біла торбинка. I want to buy a... Ну, я гадаю, тут треба N ставити. Артикль. N. Expensive. Це opinion. Old. Age. Вік.
German origin. Я хочу купити дорогий, старий німецький жакет. I don't like this. Так. Спочатку йде у нас age, вік, new, колір, purple, silk, шовк, scarf. Мені не подобається цей новий бузковий шовковий шарф. And the last one, he wears, хоча б, так, або he is wearing. Помилки є в реченні. He is wearing a розмір. Ні, спочатку ugly. One ugly. Потім, це ugly, це наша opinion, думка. Давайте напишемо. Наша думка. Наша думка з приводу чогось, так? He is wearing an ugly, виходить тоді, тут артикль має бути n. An ugly. Size, розмір, big, і color, blue, t-shirt. Він зараз одягнений у некрасиву, потворну, велику, синю футболку. На ньому зараз одягнена, так вона? Окей, ну що ж, ми з вами розібрали порядок прикметників у реченні. Розставили їх у правильному місці, в правильному порядку. Дивіться, будь ласка, і слідкуйте за даною схемою. Отже, на першому місці opinion – думка. Beautiful, ugly, nice. Size – розмір. Третя категорія – це age – вік. Четверта – форма, shape. П'ята – color – колір. Шоста – origin – походження. Країна походження. І там American, French – British, material, матеріал, ну і purpose, мета, з якою метою. Мета, ось ви бачите, було training, мета, і була мета ще, так, десь ще була мета, comfortable training, так, зараз, expensive, purple, ну, sports, okay, great. So, now let's turn to next page, 75, попрацюємо ще на ній трошечки, на цій сторінці. Task 10. Match some of the following pieces of clothes to the numbers in the pictures. Треба було долучити, так, предмети одягу до слів. Як вони називаються? And add more words from the previous exercise. І ви потім додасте ще більше слів з попередньої вправи. Ну, з усієї. І так, scarf, шарф, 12. Hoodie, 5. Shoes, черевики, 4. Boots – 2. Trousers – штани. Ну, тут у нас, ну, 10, окей, джинсів нема. Sweater – 3. Sweater – 9. Ось це sweater, це у нас jumper. Jumper number 3. Skirt – спідниця. 8. Leggings, 13. Coat, 1. Пальто. Jacket, жакет, ну, або куртка, number 6. Backpack, рюкзак, 7. Jumper, number 3. And trainers, кросівки, 11. Так, і сюди можна додати ще які у нас предмети одягу. Skirt, ну, спідниця вже була. Dress, сукня. Угу. Так, чекай, scarf був. T-shirt, так? T-shirt можна додати ще. Угу. Great, well done. So, 11. Write sentences about people's clothes in this picture. Use adjectives to describe the clothes. Опишіть людей, так, їхню одяг. Отже, у нас є слова, прикметники, так? Nice, big, round, cute, happy, nice, гарний, big, великий, round, круглий, cute, милий, happy, щасливий, cool, прикольний, black, чорний, red, червоний, blue, синій, skinny, ну це може бути джинс, skinny джинс, я знаю, так, заужені джинси, або людина skinny, так, purple, бузковий, short, довгий, long,
Short – короткий, long – довгий, grey – сірий, school – шкільний, це пьопис, мета, до речі, да? School – backpack, наприклад. Blond – світлий, ugly – некрасивий, modern – сучасний, wavy – хвилясте. Sam's wearing – Sam одягнений, a cool blue short – прикольну, да? Синю сорочку, a modern orange hoodie – сучасне hoodie, не бачу там, де у нього, звичайно… Худі – це те, що має бути завжди з капюшоном. Ну, я не бачу, де в нього худі це. And shoes. І черевики. Угу. Далі. Вероніка. What is she wearing? Давайте з вами напишемо про Вероніку. Вероніка is wearing a... Я б написала beautiful. Beautiful. Red. Scarf. Угу. Далі. A cool new brown jacket. Жакет. Ну, навіть не jacket, ну хай це буде jacket, окей. Short. Яка це сукня в неї може бути? A grey, нехай буде, так? A grey leather skirt and спідниця, нехай у неї буде шкіряна. Skirt and nice. Nice. French. Нехай будуть французькі. Boots. Boots. So, Veronica's wearing a beautiful red scarf, a cool new brown jacket, a grey leather skirt, and nice French boots. А ви тепер опишіть, дивіться. Автор підручника описав Сема. Я описала Вероніку. And now it's your turn. А ви опишіть Мію та Тіма. Great. Well done. So that's all for today. На цьому це все. Сьогодні ми з вами попрацювали з аудіюванням, поговорили. Поговорили також про граматичне поняття, як order of adjectives, порядка прикметників в англійському реченні. Ну і, звичайно, повторили назви і вивчили, можливо, хтось вивчив, назви предметів одягу англійською мовою. So that's all for today. Чекаю вас на наступному уроці Family Descriptions – опис членів родини. На тому на наступному уроці ми з вами повторимо grammar, вживання present simple і present continuous у порівнянні. Так, попрацюємо з вами на сторінках 76 і 77 підручника. А на цьому це все. Goodbye, good luck, до нових зустрічей!